Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене запитання до прем'єр-міністра. Фракція Радикальної партії впродовж останніх півтора роки добивалася і переконувала всі уряди про те, що треба радикально піднімати заробітну плату. Усі, хто вважає, що вдвічі підвищення мінімальної зарплати – це погано, це можуть вважати тільки люди, які не знають, як живе більшість українських громадян. Тому що вони рахують кожну копійку. І якщо хтось каже, що 1600 гривень – це добре, а 3200 – погано, то нехай проживуть на ті 1600 гривень. Ми вважаємо, що рішення правильне, але недостатнє. Хочу вам, пане прем'єр-міністр, сказати, що в Україні півмільйона пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень, 947 гривень. Як прожити на цю пенсію? Ми вимагаємо від вас підтримати нашу ініціативу і встановити пенсію для цих категорій пенсіонерів на рівні не нижче прожиткового мінімуму 1600 гривень і індексувати її на індекс інфляції для всіх українських пенсіонерів, щоб у них була можливість хоча б ліки придбати. Дякуємо, пане Олеже. Будь ласка, Володимир Борисович, ваша відповідь. Дякую за ваше запитання, Олег Валерійович. Ви знаєте, я вчора був на Тернопіллі і зустрічався з людьми на виробництвах і на вулиці. І коли ми спілкувались і говорили про мінімальну заробітну плату в 3200, вони мене запитували, чому не всі це підтримують. Ви знаєте, у мене на це запитання не було відповіді. Я не знаю, чому тільки 227 народних депутатів України у цій залі, які перебували на момент голосування, не підтримали рішення підвищення українському народу мінімальної заробітної плати в 3200 гривень. У мене немає відповіді на це питання. Я подякував тоді і зараз хочу подякувати всім депутатам блоку Петра Порошенка, Народного фронту України, Радикальної партії, всім народним депутатам, які на той момент були в залі, це декілька були голосів від групи партії «Відродження», «Воля народу», позафракційні народні депутати, по яким можливо побачити це, вони насправді взяли і прийняли рішення і відкрили можливість українським громадянам з 1 січня вже отримати заробітну плату не менше, ніж 3200 гривень. І коли я чую от з багатьох джерел, що деякі починають розповсюджувати інформацію, що цього не буде. Друзі, що ви скажете в лютому, коли люди в Україні отримують заробітну плату не менше, ніж 3200 гривень буде нараховано? Що ви скажете людям? Що ви їм брехали? Я вважаю, що такі речі нас мають тільки об'єднувати, незалежно від політичної приналежності. Що стосується мінімальних пенсій, я абсолютно з цим згоден, що 949 гривень – це величезна проблема. Це виклик для нас, для всіх. Але звідки це взяло? Це люди, які не мають трудового стажу. Це в тому числі жертви прихованого безробіття, яке панувало десятиріччями в нашій країні. І тому те, що ми зараз робимо спільно з вами, виводимо з тіні, робимо детінізацію заробітної плати, збільшуємо відповідальність, означає, що ті люди, які будуть з 1 січня отримати не менше 3200, вони вже будуть мати відрахування з цієї суми в пенсійний фонд і зможуть претендувати на пенсію. Що стосується мінімальної заробітної плати. Насправді, вона ж була 1450 майже весь 2016 рік. Це тільки з 1 грудня ми підняли, і теж дякую депутатам, що підтримали ініціативу уряду і змінили закон, на 1600. А з 1 січня вже буде 3200. І те, що стосується ліків. Ми прийняли всю необхідну нормативну базу для того, щоб ціни на ліки в країні були справедливими. Не більшими, ніж в країнах наших сусідніх. Ми маємо в Україні ціни на ліки 30, на 30, на 40, на 50% і більше вище, ніж ті ж самі Польщі. Питання, чому? І на це питання я теж не можу дати відповідь, тому що на цьому спекулювали, на цьому заробляли сотні мільйонів і мільярди, а люди за це вимушені були платити, бо в них не було альтернативи. І сьогодні рішення уряду щодо обмеження формування в ціні справедливе, референтне ціноутворення, дасть можливість з 1 січня кожній чесній компанії, яка займається препаратами, зробити пониження цін по трьом видам препаратів. І ще одна річ.
ми запроваджуємо з 1 квітня. І я теж прошу народних депутатів підтримати всі закони, пов'язані з бюджетом. Тому що в цьому бюджеті закладено поки що на початок 500 мільйонів, але ми будемо 100% фінансувати цю програму. 500 мільйонів на реімбурсацію, компенсацію вартості ліків для людей, які мають гіпертонію, бронхіальну астму і цукровий діабет другого типу. Це буде означати, що всі хронічні хворі від держави отримують цільову підтримку, і ми будемо мати можливість, я переконаний, зменшити смертність в Україні. 65% українців помирають від серцево-судинних захворювань. І наше завдання, щоб ми допомогли цю проблему вирішити. Що стосується пенсії, ми працюємо над цим. І питання тільки в коштах, в ресурсі. Мене теж болить питання, коли людина отримує 949 гривень. Мене болить питання, коли людина отримує 1600 гривень пенсії. Це теж величезна проблема. Але маємо пам'ятати, що у нас ми маємо з вами пенсійний фонд з дефіцитом 156 мільярдів гривень. Це означає, що ми маємо здолати дефіцит і паралельно людям підвищити відповідну пенсію. Це дуже складне завдання. Але хочу вас запевнити, шановні колеги народні депутати, хочу запевнити всіх українців, всіх пенсіонерів, ми щоденно над цим питанням думаємо. Як тільки у нас з'явиться хоч найменша можливість це зробити, ми не будемо навіть задумуватись. Ми одразу це зробимо. І це наше буде спільне рішення українського парламенту і тих, хто небайдужий, і українського уряду. Дуже дякую. Дякую вам, шановний пане прем'єр-міністр.